Привіт всім! Ми раді вітати вас, шановні телеглядачі UiPost, у нашій студії. Ми зараз знаходимося у Великому Яблуці, біля нас Madison Square Park. І сьогодні ми в нашу студію запросили особливу гостю. Її звати Лілія Стойко. Привіт, Лілія! Дякую, привіт! А вона є організатор та керівник конкурсу «Міс Українка» у Нью-Йорку. Лілія, будь ласка, розкажи, звідки ти про себе всі хочеш знати? Сама я родом з мальовничого міста Коломиї, ще на Івано-Франківщині. Приїхала я до Нью-Йорку рік тому, щоб навчатися тут в коледжі. От. А в Україні 5 років я займалася такою діяльністю, як організація різних благодійних акцій та організація конкурсів краси. Навчалася я у Львові, в університеті імені Івана Франка, на менеджера, а також в Києві, в університеті Поплавського. На хореографа, режисера. Ну, по твоїх словах, можна зробити тебе дуже чудове портфоліо. Дякую. Розкажи, будь ласка, що тебе наштовхнуло організувати цей конкурс? Ну, звичайно, що ми зараз всі переживаємо таку ситуацію в нашій країні, особливо, коли ми за кордоном. Ми сумуємо, наша душа і серце сумує за Україною, і боляче це чути, що така ситуація в нас. І це ще більше стимулювало мене зробити те, що я вмію, що я робила вже багато років в Україні. І я просто почала робити опитування в дівчат, чи хотіли би наші українки, які тут проживають, світ тут дуже багато людей, спробувати себе в цьому конкурсі і водночас допомогти Україні. Тобто це буде в нас благодійний конкурс. Ці кошти ми будемо збирати на підтримку України. О, дуже гарно. Добре, розповіш нам, будь ласка, про дівчат. Скільки ти маєш дівчат і чи як важко тобі, з якими труднощами ти зустрілася, і як це все проходило вибрати, хто буде брати участь в цьому конкурсі? Я думаю, мабуть, бажаю, щоб це було багато, а тобі треба було вибрати. Було досить багато дівчат, тому що оскільки це перший раз таке в Нью-Йорку відбувається, в нашій українській діаспорі, було близько 30 заявок. Але всі ми розуміємо, що Нью-Йорк – це busy city, і тут дуже важко все це поєднати, хоча дівчата хотіли, багато хотіли взяти участь в конкурсі, але, на жаль, лишалося все менше і менше, і зараз у нас є 9 конкурсанток. Тобто це самі стійкі, які вже протягом місяця відвідують ці репетиції, фотосесії, зйомки. От. І вік у них від 20 до 27 років. Тобто це є не молоді дівчата вже, це є вже досить такі свідомі, розумні, що дуже приємно, що вони хочуть себе проявити, як і в красі, і допомогти Україні. О, дякую. Значить, я думаю, що я би попала у цю твою таку вибірку за віком. Звичайно, я ж тебе запрошувала. Дякую, дякую. Також я чула, що ви недавно приготували дуже гарний сюрприз для Незалежності. Ви, мабуть, його читали і дивилися, як Нью-Йорк відзначав День Незалежності України. Ми збиралися на Times Square з прапором українським, співали пісні. Розповіш, будь ласка, як, що дівчата зробили? Звичайно, ми не могли залишитися осторонь, тому що це День Незалежності. І всі дівчата мали багато різних ідей, але ми дійшли до висновку такого, що ми спечемо випічку якусь. Тобто кожна дівчинка спекла якісь кекси чи печиво, якісь тістечка. Ми їх всі гарно розмалювали в синьо-жовті кольори і роздавали їх на Манхеттені 24 число ввечері. І коли ми їх роздавали, то всі розказували людям, навіть хто не знає про Україну, про наші традиції. І людям було досить цікаво. І багато людей навіть фотографувалися з нами, ми багато познайомилися з ким. Вони ділилися своїми враженнями про Україну, ми ділилися своїми про Україну. А також ми вирішили заспівати пісню «Моя вулиця Червона калина». І стали з прапорами на Манхеттені, на Таймс-сквер. Тобто і теж було дуже багато глядачів, було дуже-дуже цікаво. Ви молодці, ви носії культури в такий приємний, чарівний спосіб даєте знати світові, так, тому що в Нью-Йорку не тільки нью-йоркці живуть, люди з цілого світу приїжджають сюди і бачать Україну з такої сторони. Це дуже добре, це дуже великий плюс.
Скажи, будь ласка, коли люди можуть очікувати бачити цей конкурс? Коли, як ти думаєш, у тебе є вже дата, коли він буде відбуватися? Так, ми плануємо конкурс провести 28 вересня в одному з ресторанів на Манхеттені. Конкурс буде взагалі проходити в ресторані, який під відкритим небом, біля річки Гудзон. От, дуже красиве місце. Я думаю, зразу це буде вечір і буде ніби наш конкурс освітлюватися ліхтарями Манхеттену. І думаю, буде досить красиво. Головне, щоб погода була добра, щоб не пішов дощ. Але надіюся, навіть і в дощ ми зможемо вирватися. От, і ну, ми можемо всіх запрошуємо, звичайно, але детальна інформація буде у нас на сторінці на Фейсбуці. То ви нас можете знайти так Miss Ukraine New York 2015. Дуже дякуємо, і ми також на трепінням чекаємо. Надіємося, що UiPost отримує VIP-тікет, квиточок на цю подію. І залишайтеся з нами, будете в центрі самих подій з такої особливої. Перший раз в Нью-Йорку відбувається Міс Українка Нью-Йорк. Дякуємо за увагу. Дякую. До зустрічі. Дякую.